Начальник російського генштабу Валерій Герасимов заявляє, що українські військові залишатимуть Крим залізницею і без зброї. За його словами, виводити війська саме таким чином домовились Міністерство оборони України і Росії. Для цього на вузлових станціях від сьогодні нібито починають резервувати плацкартні вагони. Після того, як військові прибудуть на материк, їх направлять на базу військової частини у Новоолексіївці. Ну, я нагадаю, що напередодні заступник начальника головного командного центру Збройних сил України Олександр Розмазнін запевняв, що військових із Кримського півострова виводитимуть у повному складі зі зброєю і на штатній техніці. Втім, офіційної інформації про домовленості досі немає.